Річний лошак засунув голову під час приїзду трактора, і трактор розірвав йому верхню губу. Бачите, велика рвана рана. От. Вона загноїлася, частина тканин некротизувалася. Ми їх видалили. Зараз ми обробляємо рану. Чином, а потім, можливо, доведеться робити і пластичну якусь операцію, щоб відновити цілісність. Так, ще раз. Наносимо на рану собі спирт. Так. Як ви бачите, після кількаденної терапії набряк вже частково спав і рана затягується. Але лікування продовжує. Можливо, прийдеться робити пластичну операцію, щоб ліквідувати дефект. Він називається у нас орлик. Операцію ми її проводити не будемо, різати знову і щувати, а от таке, і залишиться ось така губа. Ось. Ви бачите, як бачите, орлик щасливий,